Меня зовут Роман Спиридонов, в эфире программа «Бугуня». Это значит, будем обсуждать самые последние новости этого дня и говорить о главных новостях этой недели. И присоединяйтесь к нашему эфиру, мы начинаем. Добрый вечер. Суд йде. Обирають запобіжний захід для підозрюваних у вбивстві Шеремета. Зеленський готовий хоч 100 разів потиснути руку Путіну. Все заради повернення Криму. Європейська Рада подовжила санкції проти Росії. Як надовго? Я приветствую гостей нашей студии. Это Сергей Старенький, глава Государственной пенитенциарной службы Украины, юрист. Здравствуйте. И Семен Кабакаев, координатор проекта «Стоп террор». Добрый вечер. Добрый вечер. А начинаем мы с такой темы. Подозреваемую по делу убийства Павла Шеремета Яну Дугарь суд отправил под домашний арест на 2 месяца. Защита с обвинениями не согласна. Слушаем адвоката. Вони просто знайшли людину, яка по їхньому кастингу підходить для нового серіалу. І тримають її для наступних серій. Ми впевнені, що там немає чим буде мотивувати аргументи сторони захисту в судовому рішенні, тому що наші докази очевидні. Адвокат подозреваемых в убийстве Павла Шеремета Влад Зобыш опубликовал текст подозрения Андрея Антоненко. Давайте послушаем фрагмент. Антоненко Андрій, захопившись ультранаціоналістичними ідеями, культивуючи величність арійської раси, розмежування суспільства за принципом національної належності, прагнучи зробити свої погляди об'єктом уваги громадськості, вчиняючи свої дії, щоб привернути увагу громадськості до певних політичних переконань, вирішив створити організовану групу, щоб у її складі вчинити вбивство, втілюючи в дію свій злочинний задум, підшукав осіб, які мали аналогічні з ним погляди та наміри, щоб привернути увагу суспільства до націонал-радикальних ідей, які, на їх думку, зможуть змінити життя суспільства. Вот такой вот мотив озвучило следствие, обвинение, и теперь эти фигуранты под домашним арестом. Что вы думаете по этому делу? Какие у вас впечатления? Сергей, давайте с вас начнем. Ви знаєте, звичайно, я допускаю, що в житті все можливо, і навіть такі дивні мотиви скоєння злочину теоретично також можливі. Але для такого серйозного злочину, для такого серйозної події, яка дійсно струсила всю країну тоді в 16-му році, мені здається, що це або надуманий мотив з боку слідства, можливо, якісь інші мотиви, якщо це ці люди вчинили цей злочин, або нам просто не договорюють чогось, тому що це дуже дивно. Ну, людина, якісь там націоналістичні погляди, але ніяких заяв не було, ніяких гасел не було з їхнього боку пізніше. Тому, звичайно, це дуже так дивно виглядає. Хоча, з іншого боку, слідство б не вийшло з такими заявами, якби не було переконливих доказів. Як юрист, який практикує, адвокат, який практикує в кримінальних провадженнях і кримінальних справах, я розумію, що слідство не все говорить, звичайно. І не повинно все говорити. Просто для того, щоб мотивувати це все суспільство, вони там дали якісь докази. Я думаю, що доказів набагато більше, але з мотивом у мене поки не складається, поки логіка. Семен, ви що думаєте? Ну, я якраз їхав до вас на ефір і прочитав цей мотив, хоча я сьогодні коментував зовсім по-іншому, але коли я прочитав мотив, мені стало все зрозуміло, що справа склеплена на колінці, і мене дуже занепокоїть політичний не мотив, а можливо політичне втручання, так, в цю справу. Сам мотив – це якийсь абсурд, за тією заявою, яка є. Якщо людина арійського спрямування, раса, нація, Гітлер вибачте, в портреті висить і так далі, тобто це прирівнюється до якогось тероризму, так? І за тероризмом завжди йде заява якась, тому що будь-яке якесь угруповання такого спрямування, або людина, або підривник, або смертник, він заради чогось це робить, якась кінцева мета повинна бути. А тут нічого нема, тобто сам собі натіхую, виходить, вбив і сидить вдома радіє цьому. І не сам же вбив, а з групою людей. По версії слідства, вони якби розчитували на якийсь резонанс, дестабілізацію обстановки в країні. Так, слухайте, якщо дестабілізація суспільства
і країни, то мені здається, на той момент була дуже активна фаза війни, і куди ще більше дестабілізувати, я не знаю. Але мене, ще раз зазначаю, мене дуже здивував політичний тиск з боку президента Зеленського, тому що перебування особи такого статусу, такого рівня на такому брифінгу, і при тому, при всьому, що там був і генпрокурор, і міністр внутрішніх справ, ця справа політизується. Вона була суспільно резонансна, а тепер її просто політизували і сказали, що 100% ми сподіваємось, все буде так. Коли політик такого рівня каже, що справа, я сподіваюся, буде в найближчий час розслідувана і показана, це... И главное, что будут найдены заказчики, про которых и речи нет в том подозрении, Безумовно. Ви знаєте, колись в Сполучених Штатах, коли там в 60-х, 80-х роках була мафія, коли мафія казала, що вони дуже занепокоєні, це означало, що хтось може згоріти або взірватись. І от політик такого рівня, як Володимир Зеленський, він не може теж собі дозволити казати, що я вам негайно кажу, можливо, десь в кулуарах, але коли він публічно каже, я сподіваюсь, у нас в найближчий час це буде зроблено, це політизується. Я не хочу, щоб робили з когось винних. Я хочу, щоб справа дійсно була не заангажована, розслідувана, але я не хочу, щоб цих винних призначали. І призначали з політичної точки зору. І я сподіваюся, що більше політичного втручання не буде, хоча його і не повинно було бути. Я сподіваюся, що цю справу будуть розглядати не заангажовано. Тому що якщо навіть адвокати людей звернуться в Європейський суд по правам людини, то Європейський суд винесе рішення, що це був політичний тиск. Це дуже серйозно справа насправді, тому що на догоду своїх рейтингів скажуть, наприклад, політична сила або президент чинили тиск на слідство. Тим паче ми знаємо, що вже після зустрічі зі студентами Євромайдану президент Зеленський обіцяв звільнити пана Авакова. Як розцінювати ці ходи і пришвидшення цієї справи, я не знаю. Давайте про роль Авакова, про возможный какой-то там интерес в этом деле, его поговорим чуть позже. Сейчас давайте узнаем, что думают простые люди об этом деле. Наша неугомонная Милена Амиди сегодня пробегала по городу, чтобы опросила людей и хотела у них узнать, что они думают об убийстве Павла Шеремета. Давайте посмотрим. Зрушення у справі Шеремета. У справі про вбивство Шеремета 5 підозрюваних. Хто та як міг бити Шеремета? Такі заголовки та такі теми зараз обговорюють у кожному ЗМІ. Питаємо в простих українців, чи знають вони, хто такий Павло Шеремет та чому про його вбивство так багато розмов. Порошенко казав, що це справа його честі, розкрити цей злочин і так далі. Але щось з честю все нормально, злочин не розкритий. І я не бачу особливих перспектив зараз. Щось дуже довго вони розслідували і можуть це повісити на будь-за в кого. Ми не знаємо просто новостей, діло в тому, що. А про справу Шеремета теж не чули? Ні. Як сприйняли новину про те, що затримані підозрювані? Дуже добре. Дуже добре. Невже в Україні щось відбувається гарне? Мені тільки неприємно було, що Зеленський з'явився на цей брифінг. Все. Це піар якийсь з цього боку. Сергей, вот вопрос к вам как юристу. Вы говорите, что были предоставлены какие-то доказательства. Насколько они, по-вашему, убедительно выглядели? Я скажу так, що для того, щоб підозрювати цих людей, їх, в принципі, достатньо цих доказів. Підозрювати, не обвинувачувати. У нас, ми знаємо, 2 стадії кримінального процесу: підозра, обвинувачення, а потім уже суд і вирок, якщо люди винні. Те, що ми почули, так. Але це всі докази, які були зібрані прямо останнім часом, вже після того, як розслідувались нібито інші кримінальні провадження, які були схожі за способом їх виконання. Підриви автомобіля, підриви там якогось кримінального авторитету в Івано-Франківську і так далі. І електроопор на Чонгарі, так. Тобто нібито один пристрій, одна рука, один почерк. Для підозри цього достатньо. Я вам скажу, так, підозра це як? Це коли незацікавлена особа об'єктивно оцінює, що дійсно там щось могло бути. Але 2 моменти, на які колега мій звернув увагу, і я хотів би звернути увагу.
Дуже якось вчасно розкрився цей злочин, коли поставилось питання щодо зміни міністра внутрішніх справ. От треба змінити міністра, він з'їздив туди і в Нормандію з президентом, а тут і злочин розкрили, ну куди ж його міняти? Я б не хотів, щоб це були там кроки однієї дороги, знаєте, що скинути резонанс на суспільство. Тим більше, щодо доказів, я просто як практикуючий адвокат вам скажу так. Якщо при такому тиску президента на слідство і на суд, прямий тиск президента, всі про це говорять, і ми це розуміємо, суд не обирає запобіжний захід у вигляді тримання під вартою одному із підозрюваних, ми почули, що обрали домашній арешт. Це значить, що вона перебуває вдома. І це одній людині. Одній людині, так. Але все ж таки їй не обирають такий запобіжний захід. Тобто ті докази, які нам показали, це одне. Да? Але фахово може тільки суд оцінити їх в комплексі, коли суду показали. Достатньо цих доказів для тримання під вартою чи недостатньо? І очевидно, що їх було недостатньо. При такому тиску на суд, навіть з боку президента, не обрали запобіжний захід тримання під вартою. Тому дуже багато питань буде, і дійсно колега правий в тому, що це є підґрунтя для того, щоб в подальшому ставити питання захисту цих підозрюваних в тому, що на них чинився політичний тиск. І тиск президента на суддів и на следствие. Ну, вы говорите, что это, возможно, как-то связано, да, с тем, что заканчивается срок, когда будут принимать решения по Авакову, он как раз заканчивается в конце года, оставлять его министром или министром. Но, может быть, это и совпадение, или вот у вас есть какие-то факты, про которые можете сказать, что это действительно было так сделано, чтобы вот показать свою работу? Ви кажете совпадіння, і мені відразу згадується російський пропагандист Кисельов зі своїм «не думаю». Да? Ви знаєте, дуже цікава взагалі політична ситуація відбувається. І я не виключаю того, що навіть не дивлячись на цю справу і ще щось, пан Аваков буде звільнений, тому що, ну, принаймні, це буде привід для того, щоб ті самі студенти Євромайдану, з якими спілкувався Володимир Зеленський, яких він запевнив в тому, що Аваков буде звільнений після Нового року в наступні 2-3 місяці, що вони зможуть сказати йому в обличчя, що він брехло. Ну це як мінімум. Якщо вже ти береш на себе відповідальність як президент держави і даєш обіцянку такого характеру людям, які на Майдані перші отримували і травми, і побиття, ну, це буде казати про нього все, що є. А чи ця справа повпливає на це, я не знаю. Ну, мені здається, що його приберуть. Ну, тобто 80% я впевнений, що його приберуть. Чи буде це якимось чином там зустріч в Нормандії, ще щось? Я думаю, залишиться якась певна кількість прихильників пана Авакова в Верховній Раді. Ми знаємо, що вони є у фракції «Слуга народу», і я думаю, з ними нічого не буде, з ними нічого не случиться, і вони так само нормально залишаться і будуть співпрацювати. А що буде подалі з Міністерства внутрішніх справ, я не знаю. І я думаю, що ця справа ніяк не повпливає. Ну, вот вы упомянули уже встречу в Нормандии, главное политическое событие этой недели, и сегодня появилась такая новость от главы офиса президента Андрея Богдана. Он заявил, что акции на Банковой мешали на переговорах в нормандской четверке. Об этом он заявил в эфире «1+1». Давайте послушаем. Під час цієї дискусії президент Російської Федерації пан Путін двічі заявив, що а як ви можете вести переговори, як ви можете це обіцяти, коли саме в цей момент у вас там на Майдані стоять активісти, стоять люди, які вимагають там до президента, ставлять певні вимоги. І, звичайно, це погіршувало переговорну позицію. А в это же время волонтер Маруся Зверобей пригласила президента Зеленского на встречу. Зачем? Давайте послушаем. Я хочу зустрітись з Зеленським. 1 на 1. Можна з прослушкою і відеонаглядом, але віч-навіч. Без сторонньої гопоти. В нього має бути хоч один шанс почути голос войовничої меншості. Це питання національної безпеки. Щоб він потім, коли його оточення втопить всіх у крові, не казав, що чогось не знав. Володі, я думаю, ти не будеш проти.
Просто поясню по пунктах, чого хочуть ті, що постійно гудять в тебе під офісом. А ти далі, знаючи те все, приймай рішення, які схочеш. Але ми принаймні будемо знати, що ти в курсі, що в тебе під вікнами відбувається. Зустріч не відтягуй, поки далеко не зайшло. Якщо погодишся, то лише за це потисну руку. Ну, вот такое приглашение на диалог, ну, не знаю, стоит ли обсуждать, насколько оно вероятно, но насколько вероятно влияние людей на позицию Зеленского, насколько акции под офисом могут повлиять на позицию, и, может быть, они уже повлияли на то, как закончилась встреча нормально. Давайте с вас начнем. Ну, безумовно, так чи інакше, Володимир Путін хотів би, щоб українське суспільство було, як і в 2012 році, 2011, щоб була дружба, щоб газ купували, їздили, пили горілку, щоб українці були в його очах такими хуторянами, до яких можна приїхати на галушки, на сало, на, там, і так далі, і так далі. Але 2014 рік став каталізатором, це був Рубікон, через який пройшли всі ми, в принципі. І вже так не буде. І я теж був на всіх акціях, я один з тих, з цієї войовничої меншості, про яку там кажуть. Це маркер для будь-якої влади, минулої, сьогоденної, що є громадянське суспільство, є ветерани АТО, взагалі є купа людей, які не підуть на дружні стосунки до Росії. Ну, вони є і вони не зникнуть. Їх можна маргіналізувати, їх можна поливати брудом, казати, що їм платять гроші за ці акції, але вони не зникнуть. Вони будуть стояти, якщо вони будуть бачити загрозу національній безпеці. І, безумовно, Путіну дискомфортно, коли всередині Києва є якась сила, яка може протистояти новообраній владі. Безумовно, це дискомфортно. Безумовно, це є бонусом Володимиру Зеленському, якщо він стоїть на засадах національної безпеки України і державотворчості. Безумовно, це є бонус. Ви маєте до акції людей? Безумовно, він може спиратися, казати: Володимир Володимирович, так... я не можу нічого зробити, тому що якщо він не стоїть на цих засадах, тоді вони ці акції, ми ці люди, які ми виходимо, ці акції вони заважають. У нас есть возможность спросить, считают ли себя бонусом тех, кто участвует в этой акции. С нами на связи Александр Алферов, советник Национального корпуса. Добрый вечер, Александр. Доброго здоровья вам. Сегодня, вернее вчера в вечернем эфире «1+1» руководитель офиса президента Андрей Богдан сказал, что эти акции были на руку России и мешали переговорам в нормандском формате. Как вы оцениваете такое заявление? Я раджу прочитати пану Богдану казку про червону шапочку. Все добре, але тебе з'їдає вовк, врешті-решт. Пан Богдан перший раз заявляє якісь одіозні і абсолютно, скажімо так, неформальні заяви, які абсолютно заважають українському політикуму, тому що вони розходяться з реальністю і розходяться з його через те, що він висловлює якісь свої власні судження, пов'язані з його нейронними клітинами, але не більше того. Я сподіваюся, що пан Болдон взагалі перестане коментувати в цілому ситуацію в Україні, тому що це у нього з першого дня виходить невдало. Александр, во время брифинга министра внутренних дел Арсена Авакова, когда он рассказывал о задержании подозреваемых в убийстве Павла Шеремета, прозвучала информация косвенно о том, что поднимают головы какие-то националистические движения, о том, что общество радикализируется. Нет ли, не увидели вы в этих словах какую-то угрозу для активистов, для гражданского общества? Ви знаєте, абсолютно не бачу, тому що можливо поліція натякає на якісь радикальні групи, але ці радикальні групи діють на сході України і воюють зі зброєю в руках проти України. Якщо якісь люди міркують про те, що хтось натякнув про українських націоналістів чи патріотів, то це дарма. Я б радив би Національній поліції зрештою довести справу Шеремета, світлої пам'яті, людина, яка
був не просто журналістом, не просто лідером думок, але й великим другом полку Азов в тому числі. А от з приводу натяків на якісь радикальні групи, то я хотів би нагадати, що ці так звані радикальні групи, якщо не говорять про нас, українських добровольців, зрештою, оце ті радикали, добровольці, волонтери, Українська капеланська служба, православна церква, це все ті люди, які стали на захист державності, які були здатні мобілізувати свої сили, групи. Я так розумію, що йде мова про сепаратистів, очевидно, про радикальні групи, але аж жодним чином не про тих, хто захищав Україну, батьківщину нашу, починаючи з березня місяця, вступаючи в прямі бої, наприклад, як Андрій Білецький це зробив в прямому бої на Римській, в Харкові, в березні проти Мотороли. Де були ті люди, які коментують сьогодні? Очевидно, на них шапки горять. Спасибо, Александр. Александр Алферов, советник Национального корпуса Украины. Ситуация взаимоотношений России с Украиной развивается как-то по-новому. У нас, вернее, возвращаются какие-то старые разговоры о сближении, о потеплении. Об этом говорил и Путин на итоговой пресс-конференции в нормандском формате. И Владимир Зеленский говорил, что готов пожать руку 100 раз Владимиру Путину. И вот это рукопожатие Владимир Зеленский еще раз прокомментировал в эфире телеканала 1+1. Давайте послушаем. Якщо ми хочемо, а ми дійсно цього хочемо, дійсно дуже хочемо припинити війну, ми повинні розмовляти. І я скажу вам відверто, якщо завтра нам повернуть нашу землю, наш тимчасово окупований Донбас, то я можу ще 10 разів потиснути руки. А якщо нам повернуть наш Крим, а його обов'язково колись повернуть, можна і 100 разів потиснути. Ну а в Кремле уже отреагировали на рукопожатие Зеленского. Послушаем цитату прес-секретаря Путіна Дмитрия Пескова. Що стосується Криму, то краще тиснути Путіну руку, не піднімаючи питання Криму. Це точно можна сказати. А що стосується Донбасу, то тут не Путіну треба тиснути руку, а виконувати Мінські угоди. Ну, давайте поговорим об этих потеплениях отношений. Вот что вы об этом думаете? Очевидно, що президент Зеленський взяв такий вектор, що він хоче врегулювати конфліктну ситуацію з сусідньою державою. Це очевидно. Трошки повернусь до попереднього питання. Коли йдуть такі перемовини, кожна з сторін хоче володіти якимись козирями, якимись аргументами додатковими. На жаль, ті акції, які відбулися під час нормандського переговорів останніх під Офісом президента, вони дали один з козирів президенту Росії, який міг цим аргументувати, що у вас ж там не все в порядку в вашій країні, ви тут мені щось говорите. Очевидно, що президент, я радий дуже, що він почав піднімати питання Криму, бо до цих перемовин здавалося, що взагалі Крим виводиться за дужки і про нього взагалі ніхто не говорить. Ми зараз чуємо в кожному публічній промові президента є питання Криму. Він нагадує про це. І це реакція Піскова говорить про те, що це їм як шило. Воно їм заважає, коли як тільки піднімають питання, це для них дискомфортно, тому що це очевидна міжнародна проблема для них в міжнародному праві, тому що весь світ розуміє, що Крим анексовано незаконно. Тому я думаю, що, це моя суб'єктивна думка, але я думаю, що Путін, можливо, трошки переоцінив свій вплив на Зеленського, і він не очікував такої позиції президента при перемовинах. І оці пропозиції «давайте потиснемо руки, але вирішимо нарешті якось нашу проблему», мені здається, що в Кремлі там поки що не готові до такого формату. Семена, вы правда считаете, или, может быть, не считаете, что вот эти заявления, которые делал Зеленский, сначала на нормандской встрече, потом после, говоря про Крым, но это вот действительно достаточно такой сигнал, знак, чтобы вот начать решать вопрос с Крымом?
Дивіться, минулі 5 років президент Порошенко постійно казав про Крим, так, постійно. Усюди, де він був, міжнародні зустрічі, посилення санкцій, питання Криму, посилення санкцій, питання Криму. Тобто це був порядок денний. Прийшов Володимир Зеленський, питання Криму він каже, питання санкцій він не каже, так. Тобто у Порошенка така риторика залишилась, хоча він не президент, Зеленського ні. Чому? Тому що Володимир Зеленський думає, що він зможе потиснути руку Путіну, як він сказав, і питання вирішиться. Просто нужно перестати стріляти. Ми ж пам'ятаємо, як він це казав. Він думає, що якщо він відведе війська, все вирішиться. Він думає, якщо він потисне руку Путіну, все вирішиться. Він думає, якщо будуть якісь зміни з формулою Штайнмайєра внесені в закон, то все зміниться. Так не буває. Володимир Путін є послідовником загальної стратегії Російської імперії, в якому вона вигляді не була, чи то в царському, чи то в радянському вигляді, чи то в Росії, як вона є зараз. Головна мета будь-якої російської еліти – це використовування України в своїх цілях. Вони завжди вважали Україну своїм сателітом. Тобто це завжди був такий придаток, так, до якого можна було якось зневажливо ставитись. Завжди це були братні народи. Так? А питання Криму взагалі не обговорюється. Взагалі, а що це? Крим передали, це помилка була, мабуть. Так? І от таке ставлення постійно було. І ви думаєте, що просто ментальне ставлення і їх стратегічні бюлетені, які вони прописали в Міністерстві оборони, ФСБ і так далі, по знищенню ворогів. А знаєте, хто ворог один з? Той, хто йде в НАТО. Це ворог зараз номер 1 по всіх стратегічних і тактичних бюлетенях, затверджених міністром оборони, Володимиром Путіним. Всі, хто йде в НАТО. Ми ж йдемо, наче в НАТО. Ми загроза, значить, ми загроза. Але от не може так статись, що хтось отак пальцями щолкне, і Володимиру Зеленському віддадуть назад Донбас, віддадуть назад Крим. І ви показали цитату Піскова, і це просто, знаєте, таке чергове знущання. Так, ви праві. Це знущання над президентом України. Типу, парень, а що ти руки собрался жать-то? Ты, вот, пожалуйста, тебе сказали Минский процесс сделать, ты делай, ты тут нам руки свои не тяни. А еще мы покажем тебя в роли клоуна на унитазе в твоем комическом сериале. Уже сняли, да? Один день показали 3 серии, а потом одумались. Но тенденция, которая просматривается сейчас, решение вопроса деоккупации, по-моему, наша власть разделяет на 2 части. Сначала хочет как будто бы решить возвращение Донбасса, а потом Крыма. Но вот что об этом думают народные депутаты? Узнавала Милена Амеди. Давайте послушаем. На Хрещатику я вже з'ясувала, як українці ставляться до того, аби повернутися до теми Криму у нормандському форматі за 4 місяці. Більшість з них взагалі не вірить у те, що Росія так легко піде з півострова. А тепер настала черга питати в нардепів. Я думаю, що немає такої загрози в тому, що хтось, не дай Боже, забуде наш Крим. Ми не можемо розглядати ніякий особливий статус Донбасу, ніякий інший документ, якщо в ньому не буде прописано теми Крим. Не можна відділяти питання Донбасу від питання Криму на геополітичному рівні. І чим більше ми будемо їх відділяти, тим менше шансів, що ми повернемось до кримського питання. Перенесено на 4 місяці. Що це означає? Які це проекти, які рішення, ми не розуміємо. Я не розумію, як Зеленський, як його команда взагалі збирається чи не збирається, і яким чином повертати Крим до складу України. Сергей, давайте попробуем понять, как эффективнее это сделать. Стоит ли разделять вопрос Донбасса и Крыма или не стоит? Його сама історія розділила, тому що взагалі у цих 2 територій окремі проблеми, окремі статуси.
Там Росія легальна, там Росія, їх там нет. Тому, звичайно, я думаю, що підходи мають бути різні, і підходи в сторону Донбасу ми розуміємо. Да? Є якесь обговорення виконання мінських угод, з чимось Україна погоджується, з чимось Україна хоче протестувати, там контроль над кордоном і так далі. Щодо Криму, звичайно, я думаю, що інші заходи. Ми розуміємо, що там немає військового конфлікту, да, всередині Криму. Там зовсім інші проблеми, і це необхідно вирішувати або в міжнародних судах, або за допомогою міжнародних організацій. Ми не готові, і я думаю, що ніхто про це не говорить, що ми збройним шляхом можемо там щось зробити в Криму. Ми це розуміємо. І за цей час, за ці 6 років, які минули, Крим перетворено на велику військову базу Російської Федерації, насиченої зброєю, військовими і так далі, і так далі. Тому, звичайно, це різні підходи. Але я дуже радий тому, ми в цій студії зустрічалися декілька тижнів тому ще, і ми тут говорили про те, що не піднімається питання Криму. Мовчать про це і можновладці, і Кабмін, і президент, і всі інші на міжнародних зустрічах. Зараз ми бачимо, що це не так. Президент розуміє, що це треба вирішувати, це питання. Я допускаю, що, можливо, нема ще повної стратегії, як це робити, але те, що він це розуміє, я думаю, що це дуже добре, і стратегія з'явиться і за допомогою міжнародних наших партнерів. І всередині країни якісь ідеї будуть. Тому розділяти треба, але вони повинні йти паралельними шляхами, мені здається. Семен, не считаете ли вы, что вот мы сейчас будем биться за Донбасс, не знаю, как получится, не получится, по-моему, этой уверенности нет ни у кого, и все решат, что Крым как-то нам вообще на 2-м, на 3-м, на 5-м, 10-м месте, и рассчитывать на поддержку мирового сообщества, может, уже не стоит? Дивіться, я мушу не погодитись з колегою, коли він каже, що ці питання треба розділяти. На моє глибоке переконання, і з тієї практики, міжнародної практики, чи гуманітарного права, чи міжнародного кримінального, це не важливо. Згідно всіх конвенцій, Женевських і всіх інших, це можна розглядати як один прямий акт агресії, який розпочався в Криму, і завершився, ну не завершився, а ми зупинили його на Донбасі. Якщо ми беремо юридичну площину, для судів, для будування своєї позиції політичної на світовій арені, це питання повинно стояти тільки таким чином. Якщо ми беремо політичне питання по врегулюванню цього, то безумовно, ну, за логікою, я думаю, Путін би просто не вів би перемовини взагалі, якщо б в мінський процес або нормандський формат було долучене питання Криму. Ну, тобто, як одне ціле з окупованими територіями Донецької і Луганської області. Як цьому протидіяти взагалі проти Росії? Так, як робить Порошенко. Він просить всіх посилити санкції. Але зараз я не бачу, щоб Зеленський просив про це. Тобто, ми навпаки бачимо, що підтримка України з боку Франції Макрона послабла, що з боку Меркель Німеччини послабла. Єдине, що ми бачимо, що США намагається проти Північного потоку вводити санкції там і якось протистояти, щоб не було енергетичної залежності від Російської Федерації в Європі, тим самим допомагаючи нам. А ми повинні теж цим користуватись. І ця вся ситуація, яка склалась, тобто по розділенню, можливо, як ви кажете, у когось в голові там таке розділення, це є наслідок непослідовної політики наших політичних еліт. Тобто нема преємственності, якщо так можна сказати, і нема загальної, ну, знаєте, от як приходив, у мене так вже не раз було, прийшов мер з одного крісла, да, там в інше, обрали люди, інший пішов. Так, каже, той все, що робив, перехрестив, так, каже, це фігня, я зараз свою політику набуду. От мені якось ця ситуація з Володимиром Зеленським ось так це нагадує. Так, він каже якісь реперні точки, які є, ну, такими, які він не може переступити, тому що вони прописані в Мінську. Але на загал я не бачу не стратегії, не тактики, і тим паче, ну, взагалі, давайте подумаємо, що ми можемо зробити Росії. За звичайною, ну, просто тактикою військовою, якщо чисельність армії супротивника в 5 разів
перевищує твою, це все, це програш. Це просто програш. Це по плацдарміній війні, як була Друга світова. Якщо ми розуміємо, що Росія фінансово більше за нас, військово більше. Буквально 30 секунд. 5 секунд. Це тільки консолідувати міжнародну спільноту і продовжувати посилювати санкції проти Росії до тих пір, поки вона не дасть територію окупованого Луганська, Донецька і анексований Крим. Благодарю вас за то, что пришли к нам в студию. Наш эфир продолжит выпуск новостей «Заман» на крымско-татарском с Шевкетом Наматулаевым. Я буду ждать вас в этой студии в 18:20. Продолжим разговор. Спасибо. Дякую. Євросоюз продовжив економічні санкції проти Росії ще на півроку. Зеленський після нормандської зустрічі. Крим і Донбас – це Україна. Але чому на саміті питання окупованого півострова так і не підняли? На що готовий президент задля повернення Криму? І коли відбудеться обмін? Говоримо з ветераном національного руху кримських татар Сінавером Кадировим. Сьогодні в